Російська армія збільшила кількість атак і обстрілів на Кремінському напрямку. Цей відрізок фронту на Луганщині залишається найважчим для окупантів. Про це розповів очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. Складно, але контрольовано. Суттєвого просування у ворога немає. Росіяни встановили потужну радіоелектронну боротьбу, тож маємо обмежені можливості використання БПЛА, розповів він. Також Гайдай зазначив, що на Луганщині закінчуються вагнерівці. В основному зараз на фронті мобілізовані солдати після двомісячного курсу молодого бійця. ПВК «Вагнер» перекидає свої сили на запорізький напрямок. Про це повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров. За його інформацією, через Мелітополь пройшли 43 автобуси з вагнерівцями. Їх супроводжували позашляховики із вагнерівською символікою. Федоров розмістив у телеграм-каналі відео з цими автобусами. Під час чергової ворожої ракетної атаки сили ППО України збили два калібри окупантів. Загалом ворог випустив 4 крилаті ракети з акваторії Чорного моря, дві з яких пролетіли над південноукраїнською АЕС, небезпечно близько до ядерного об'єкту. Про це повідомляє Енергоатом. Там вкотре звернулись до МАГАТЕ з вимогою вжити усіх можливих заходів для припинення ядерного тероризму Російської Федерації. За добу ворог вдарив по Нікопольщині аж 4 рази. З важкої артилерії поцілив по самому Нікополю, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Поранення отримала 76-річна жінка. Вона лікуватиметься вдома. Через обстріл також пошкоджено 11 приватних будинків та 10 господарських споруд. Побите авто та 3 газогони. Ворожі снаряди обірвали 5 ліній електропередач. Загарбники протягом доби вдарили ракетами 16 разів, зокрема по цивільній інфраструктурі міста Хмельницьке та населеного пункту Українськ Донецької області. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Є пошкодження житлових будинків та жертви серед цивільного населення. Крім того, ворог завдав 4 авіаційних удари та здійснив понад 30 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Окупанти продовжують спроби наступу на Куп'янському, Ломанському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. У відомстві також розповіли, з метою дискредитації ЗСУ серед цивільного населення на тимчасово окупованій Херсонщині ворог здійснює артилерійські обстріли підконтрольних їм територій. Ураженню піддаються медичні заклади, житлові будинки та заклади освіти. Україна сподівається отримати запрошення до НАТО на саміті Альянсу у Вільнюсі. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук в ефірі національного телемарафону. Він зазначив, що серед тем, які обговорюють на полях Мюнхенської конференції з безпеки, питання пов'язані із запрошенням України до НАТО. Нагадаю, саміт НАТО відбудеться у Вільнюсі 11 та 12 липня 2023 року. РФ тримає напоготові в Чорному морі до 8 ракет «Калібр», окрім тих 4, що вранці випустили по Україні. Про це повідомила керівниця прес-центру Сил охорони та оборони ОК «Південь» Наталія Гуменюк. У Чорному морі залишаються 2 ворожі ракетоносії, які були напоготові зранку. Із них один надводний, інший підводний, які були споряджені сумарно 12 ракетами. Нагадаю, сьогодні захисникам України вдалося збити 2 ворожих «Калібра». Великий наступ РФ просувається на метри, а не кілометри, заявив міністр оборони Великобританії Бен Уоллес у кулуарах Мюнхенської конференції з безпеки. За словами міністра оборони Британії, наразі найбільше досягнення Росії – це серія пробних атак уздовж лінії фронту за участю мобілізованих, які призвели до дуже великих втрат. На сьогодні немає жодних підтверджень значного великого російського наступу. Те, що ми побачили, це просування на фронтах ціною тисяч життів, сказав Уоллес. До роковини повномасштабного вторгнення Росія скорочуватиме проміжки між масованими ракетними атаками і використовуватиме все, що під рукою, заявив спікер повітряних сил Юрій Ігнат. Хотілося б, щоб 100% ракет ми могли збивати, але це не вдається зробити фізично, тому що ми маємо великі території, а ППО мало, сказав Ігнат. Він також нагадав, що наші бійці не можуть збивати ракети X-22, Onyx та X-31, оскільки для цього потрібні ЗРК Patriot і SAMP-T. А також додав, що РФ має в запасі ще багато С-300 та сотні ракет X-22. Ворог не припиняє виробництво калібрів та X-101. Російська Федерація продовжує тиснути на Білорусь щодо війни в Україні. Водночас найближчими тижнями ризику відкритого вторгнення немає. Про це заявив представник ГУРМО Андрій Черняк. Ми бачимо, що Білорусь ніби і підтримує Росію, і в той же час усіма способами намагається утриматись від приєднання до війни. Проте у найближчі 2-3 тижні ані сил, ані засобів для вторгнення з території Білорусі у росіян не існує, заявив Черняк. Представник ГУР додав, що згідно з оцінками воєнної розвідки, білоруські військові можуть бути змушені підкоритись наказам Лукашенка.
Порошенка. Відповідно, ймовірність, що Білорусь буде залучена до війни проти України, є. Останнім часом армія РФ зменшила кількість запусків іранських дронів по Україні. Ймовірно, у них дефіцит, і вони чекають на постачання. Про це повідомив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Шахеди ми бачили вже давно. Наймасовіші запуски були на Новий рік, а тепер ми бачимо кілька шахедів. Важко сказати, з чим саме це пов'язано. Можливо, притримуються для якихось майбутніх провокаційних дій. Можливо, справді дефіцит у них і чекають на постачання, сказав Ігнат. Головний радник лідера Китаю Сі Цзіньпіна Ван Ї вперше визнав війну Росії проти України, повідомляє CNN. Крім того, він анонсував мирний план, який допоможе її закінчити. За його словами, позиція Китаю полягає в тому, щоб поважати територіальну цілісність і суверенітет усіх країн. Він також додав, що Пекін продовжуватиме працювати заради миру. Нагадаю, радник лідера Китаю анонсував, що до кінця лютого вони підготують документ із викладом позиції КНР щодо політичного врегулювання конфлікту в Україні. Лідер Китаю Сі Цзіньпінь виступить із мовою про мир на річницю початку повномасштабної війни в Україні. Британія стане першою країною, яка передасть Україні озброєння далекого радіусу дії. Відповідну заяву зробив британський прем'єр-міністр Ріші Сунак на конференції з безпеки у Мюнхені. Зараз Лондон разом із союзниками працює над тим, щоб забезпечити Київ більш просунутою системою ППО та повітряними силами для захисту, сказав Сунак. Щодо передачі винищувачів, він зазначив, що із цим є певні складнощі, але додав, Великобританія радо підтримує країни, які зможуть надати Україні літаки. Ми разом повинні допомогти Україні. Україні захистити її міста від російських бомб та іранських дронів, заявив Сунак. Винищувачі «Тайфун» будуть поставлені Україні лише після війни. Про це заявив голова Міноборони Великої Британії Бен Волес в інтерв'ю «Шпігель». Принаймні, не на цьому етапі війни, і я впевнений, що їх не буде навіть через 6 місяців. Прийде досить багато часу, перш ніж хтось поставить винищувачі в Україну. Сучасні літаки, такі як «Єврофайтер», які ми в Великій Британії називаємо «Тайфун», будуть поставлені в Україну лише після війни, сказав він. Такий консенсус серед західних партнерів, каже Волес. Важливо наголосити, однозначно він не відкидає постачання нам винищувачів і під час війни. Зенітники повітряних сил Збройних сил України швидко опановують ЗРК «Петріот» у Німеччині. Командування повітряних сил ЗСУ показали світлини навчань наших захисників. Вони інтенсивні, українські зенітники мають лише один вихідний на тиждень. Адже всі розуміють, наскільки важливо якомога швидше повернутися в Україну. Перша партія БМП «Бредлі» із США прибула до Німеччини. Наразі команда фахівців готує 60 машин «Бредлі» до передачі їх в Україну. Тим часом в російській пропаганді окупанти вже перемогли нову техніку. Так, днями почали поширювати фейкову новину про нібито знищення танку «Абрамс», які ще навіть не прибули до України. Північна Корея випробувала балістичну ракету великої дальності. Про це повідомляє CNN. Запуск відбувся наступного дня після того, як КНДР попередила про відповідь, якщо США і Південна Корея продовжать заплановані військові навчання. Ракета впала у винятковій економічній зоні Японії, заявив прем'єр-міністр країни Фуміо Кісіда. За понад годину вона пролетіла близько 900 кілометрів, досягнувши при цьому висоти у майже 6 тисяч кілометрів. Її запустили з району Сунан у Пхеньяні. Міністр оборони Японії Ясуказу Хамада заявив, що ця ракета потенційно здатна досягти материкової частини США. Чат-бот від стартапу OpenAI тепер доступний в Україні, проте не працюватиме на тимчасово окупованих Росією територіях, щоб росіяни не використовували його для антиукраїнської пропаганди, оскільки бот чудово розуміє Солов'їну. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За словами міністра, Україну вилучили зі списку країн, у яких заблоковано ChatGPT. Ця технологія за допомогою штучного інтелекту може генерувати тексти на задані теми і відповідати на питання зрозумілою мовою.